вчора близько 16 години, тобто 18 жовтня, вказаний громадянин, фігурант, з'явився до поліції сам. І вчора було обрано йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція вказаної статті, тобто частини 2 статті 121, за якою було повідомлено про підозру фігуранту, передбачає покарання від 7 до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, що 19 вересня 2018 року, вечірній час, в приміщенні Верховинського РЕМ, під час розпивання спиртних напоїв між двома працівниками виник конфлікт, в ході якого один із чоловіків наніс іншому тілесні ушкодження у вигляді черепно-мозкової травми, внаслідок якої 50-річний потерпілий помер на місці.